перед просмотром ролика не забувайте ставить. Бачите, київлянка сама намікає. Не забувайте ставить хвостик вверх. Бачите, отак. Лайк. Вона лайкає, бачите? І вам показує, щоб ви теж це саме робили. Ну а ми погонимо, і я вам зараз все розкажу і все покажу. От ви мені пишете, покажи жевжиків. Давно не було жевжиків у нас в ефірі. Согласен, давно. Знаєш, дивіться, у нас сьогодні, виходить, навіть вчора був місяць Нюркиним. Місяць був. А ліндини і київлянкини чуть-чуть менші. Ну так, да, в них трошки позже. І от я їм насипаю предстарт. Вони його дуже хорошо вже їдять. Ну і самих свиноматок теж кормлю стартовим питательним кормом, щоб свиноматка хорошо кормила поросят. Київлянка опоросилася 8 штук. Із 8 штук, до 8 штук ми підкинули самого хужого ліндиного і самого маленького нюркиного. І вона витягнула свої 8 і 2 подкидиша. 10 штук витягнула, нікого не придавила. Ну, звісно, сама похудала дуже. Так що київлянка, виходить, із усіх свиноматок, єдинственна із цієї партії, хто не придавив порося, це київлянка. Ну так, да, вона якось їх і не дала. Ось наша тюльпанча, що ми переводили. Там був тюльпан і тюльпанча. І ми її сюди перевели, ви бачили ролик, на, так сказати, на сохранення, щоб ходила вагітна. Як вона вже підійде срок опороса, ми її поставимо в станок, любий станок для опороса. Також наші пірати. По піратіку ми відсюди одного убрали на м'ясо, щоб їм було свободніше, ставили трьох. Так же саме по цьому виводку, їх було чотири, одного убрали на м'ясо, щоб їм було більш свободніше, оставили трьох. Ростуть хорошо. Поки рішили якийсь, ну це поки жара, рішили поки не різати. Якийсь місяць, може навіть і два. І в жару, щоб не різати, і якби хай ще піднімається. Вони, да, не маленькі, їх можна убирати на м'ясо, ну, лучше хай ростуть. Ідемо далі. Тетя Маша. Тетя Маша у нас поросна, все з нею нормально. Жде свого, в неї опорос на следующий місяць, по-моєму. Теж поставимо її в станок перед опоросом. Ідемо далі, де ландраси. Ландрасики теж піднімаються. Ну так, ростуть, але я б не сказав, що кантур ландрас хорошо йде в рості. Я б так не сказав. І, мабуть, судя по всьому, ландрасом на откорм я більше покривати нікого не буду. Ну, чисто на откорм. Ландрасом покривати тільки, тільки на свиноматку. На барашку. Ось як барашка. Йоршир ландрас, теж покрита, теж поросла. Все хорошо, ожидаємо її срока, будемо ставити у станок. Вони, як бачите, вони я їх покрив, стояли в станку, побачив, що покриті, і перевів їх на вольний вигул. Ідемо далі. Це із щільових полів тюльпанші сестри, виходить. Це я їх теж оставив на свиноматок, оці дві штуки, і місці з тюльпанші. Це, походу, навіть діти, ілі барашкіні діти, ілі Машкіні діти. Ну, коротше, тут без різниці, в них приблизно плюс-мінус 10 днів різниці в опоросі. Це теж остав на свиноматку, вони покриті
як і тюльпанша покрита. Це дівчата ландраси. Ну, скажу так, на откорм мені не понравилось крить ландрасом на откорм, мені рост їхній не понравився. Дівчата ще хуже, чим хлопці. Ну, це то таке вже діло, хуже, лучше, ну, сам ландрас на откорм, як я узнав, не годиться. Лучше покривати на откорм дюрком, макстером, там, тим же петреном, к примеру. Це наша лінда. В лінди були проблеми. Які були проблеми, я вам скажу. Після опороса лінда не їла, погано їла, мабуть, недільки дві. Неділі дві взагалі так, ну, їла, ну, дуже-дуже мало, потрошку. По чуть-чуть їла, ну, коротше, я думав, взагалі з неї діла не буде. Ми її прокалували амоксициліном, кальцієм, вітамінами, коротше, всім, чим тільки можна було, прокололи. І вона нормально стала їсти. Ну, дві неділі вона реально не їла. Ну, а зараз, вроді, встановилась, почала усилено їсти, і поросята, в яких почався понос. Це із трьох виводків, оце єдине, що зараз у поросят, в оцих, як Лінда почала хорошо їсти, почався в яких понос. Я поки ще нічого не роблю, так, ну, дивимося, наблюдаємо, я думаю, там нічого страшного. А так, був опорос, це три виводка, ні в кого поноса не було. Ось поросята місяць, в них поноса не було. Київлянки них теж не було. В лінди них було, і то, як вона усилено почала їсти. Я думаю, це із-за того, що вона сиділа під голодком і потім почала різко їсти. Так, що ви кричите? На, барашечка тобі. Самі крупні поросята у лінди, ну, бо в неї їх 8 штук. Ой, кажу у лінди, у Нюрки, бо в неї їх 8 штук. А Лінда – це дочка Нюрки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, в неї, по-моєму, а, 9 штук. В неї 9 штук, одне одійшло. Оце завжди виглядає, як я проходжу, щоб я його погладив. Лінди із корита їдять, і в своїй кормушці їдять. Ну, поросята всі за 10 кілограм у Нюрки. Починає, мабуть, від 10, закінчує 14. Оце у Нюрки такі поросята. Оці 8 штук. Ну, я ж кажу, бо в неї їх виходить саме менше. Обізянкиних поросят ми продали, приїхали люди, забрали, що заказували весь виводок. Обізянка загуляла, там, не помню, на 5-й чи 6-й день. І теж вже покрита, зараз узнаємо, пройде 18-21 день, що вона покрита, і будемо її якось підгадувати на вольний вигул, а когось ставить сюди на опорос. Цей станок я ще не переробив, тому що його треба отсюди вбирати і розширити, щоб ширина була метр, бо туди така як Машка вже і не влізе в станок. Тобто хочу зробити його широченький, щоб... Щоб Машка, на, щоб Машка опоросилася нормально. Ну а київлянка, бачите, в неї вона малоплодна, але зато хорошо витягує поросят. Як мамка, дуже хороша. Тобто, поки її подержимо, так само вона з ними, грубо говоря, з двома пороситься в одне время, можна їй підкинути, якщо десь якесь чахленьке, там маленьке, кинуть київлянки, вона їх витягує. Ось, всі 10 штук реально витягнула, 8 своїх, 2 подкидиша. Навіть подкидиш і видно, вон воно б'ється чорненьке, маленьке, то одне, це самі хуже ми її кидали. І ще, а, і ось оце ось, теж чахле-чахле оце було, мале. А зараз воно яке бідове вже бігає. На ножках маленьке, ось оце підкидиш. Ну, а так, друзі, так що такого... якби нічого нема, на м'ясо в мене виходить різати ось три штуки.
Ось три штуки, це шість штук. Ідемо далі. Ось чотири штуки, це вже 10 штук, що можна на м'ясо вбирати. Ну ми уберемо їх чуть позже, там через місяць, я ж кажу, два. Це 10 штук, так? Да? І тут 4, 14, і тут 4, 18. 18 штук осталось, що можна вбирати на м'ясо. Ну, рішили поки повременити. У Нью-Йорку вони їдять прямо з корита. І дивіться, як я роблю. Я зараз почав робити так. Дивлюся, що вони хорошо їдять усі предстарт. Ну, вони хорошо їдять, бо я кожен день їм насипаю по повній кормушці почти. Я так підсипаю, підсипаю. Ну, коротше, кормушку в день вони з'їдають. Я дивлюсь, хорошо їдять. І я вже їм несу предстарт. І сюди насипаю старт, що я даю свиноматкам, такий же старт, і вони будуть їсти. І чуть-чуть насипаю старт, розмішую і даю їм з предстартом. Вони в них їдять, у себе їдять. І буває, що так виходить, що вони вже при свиноматці переходять на стартовий корм. І я їх потім, як заберу усіх на щільовий пол, насипатиму просто старт, і вони вже переведені на старт, вже будуть їсти хорошо стартовий корм. Коротше, думаю, тут теж так вийде. Оце ж мені виходить, тут у нас 9 поросят, тут у нас 8 поросят, 9 і 8 – 17. І у київлянки 10, значить 27 поросят. З 27 поросят в мене 2 оставив я на хрячка, тут. Та я навіть можу показати, де хрячки там. Ото лежить ось хрячок, ось оце хряк, оцей. І ще один є теж такий, по-моєму, ото він теж лежить, вони такі крупні. Оце теж на хрячка ставив. І виходить у нас 25 штук на щільові поли туди, в этот. Ну, де щільовий пол, де ми вимивали, зараз там його готовимо, той сарай на щільових, і всіх 25 штук ставимо туди. Ну, і до Нового року вони виростуть, будемо їх убирати перед Новим годом. Ну, а так такого нового нічого нема. Ми з мухами ми не боролися, нічого не робили, ні агіту, ні липучки, нічого. Мухи вже літають. Я бачу, літають. Ну, ми що зробили? Сітку на вікна понабивали візді, москітні сітки, і також сітки понабивали на витяжки. Ну, воно видно, що мухи є. Оце зараз почнемо боротися. І ленточками, і, мабуть, агіти в нас залишилися з прошлого року, і там ще якийсь препарат купили, не знаю. Будемо боротися з мухами. Отак. Поросята, звісно, у Нюрки крепенькі такі, хороші. Тетя Нюра підняла канторів. Я від Нюрки оставив хряків на племя. Там у мене один... Серега, тобі привіт, якщо дивиться, твій же хрячок один росте, а другого, мабуть, собі оставлю хряка. Тому що мені теж треба, в мене підростають нове покоління свиноматок, оставити хряка для запаху, яку одефок покрити. У Лінди вже б'ються, значить поноси прекращаються, бо тут кое-хто почав поносити у них. Не всі, але так, поштучно є такі. Коротше, так, друзі, просили, покажи поросят, давно не було жевжиків, всі є, всі живі, здорові, всі покриті, а хто не покритий, опоросилися. Зараз будемо, ну буквально на днях будемо забирати всі три виводка, поросят заберемо і всі туди, ну 27 штук. Потім хрячки відділю, а так 25 буде там на откормі. На, Машулька, тобі ще. Ну да, покрита, хорошо. Тюльпан там, звісно, трошки страдав днів три, і вона так поганенько їла, тюльпанша. Ну, а зараз нормально. Уже, вроді би, я її на норму, щоб не жиріла. І на нормі вона 3 кг в сутки.
Короче, отак. А так нового нічого нема. Вчора кёркером промили тут оцю ж проход. Удобно, дуже хорошо. Став, розмочив, вимив і все. Ну, а тут не мили ще ніде, бо вони ж тут не хочуть, бо вода холодна, щоб не навредити їм. Це треба, як будуть пусті клітки, тоді вже вимивати кёркером, ну не кёркером, штілем, мойкою. Всі клітки, а взагалі дуже удобно. По мойці, ну, я довольний. Ми вже і той сарай на щілях помили, помили сарай для отйома, і також вчора мили тут. Дуже довольний. Зараз я заказав пеногенератор, щоб покривати машину, як миєш, покривати шампунью, і також додати туди жидку дезінфекцію. Так вимиваєш сарай любий і зразу продезінфекцірував і все. Тобто так, щоб не сипати оцю побілку білу, як всі сиплять, а жидкою дезінфекцією помив і все, сполоснув, вимив. Я думаю, так буде правильно. Ну це потім, це по клітки будемо робити. Взагалі, як я планую, що тут у мене оцей сарай буде чисто для свиноматок. Свиноматки віддихають, ну там покриті, і свиноматки стоять на опоросах. Може, навіть я ще дві клітки розберу, крайню ту, і поставлю ще станки. Може, я навіть так зроблю, не знаю, подивимося, якщо 5 не хватить станків, бо свиноматок іще хочемо собі оставити одефок. Тобто їх буде більше, щоб тут взагалі от корма не було, чисто материнське відділення таке. Одні мамки. Я думаю, так зробити. Ну, а там як вийде. Ну, на откорм мені місця не вистачає, тільки щільові поли. Я вам там розкажу, що я планую, і потім скажете, так чи не так. І ну, підскажете, як краще. Я свої якби, плани розкажу, свої мислі, а ви вже скажете. А взагалі на будуще це тільки для свиноматок сарай. Ось кожна свиноматка в окремому загоні, ось як Машка, допустимо, її ніхто не тривожить, по ній ніхто не пригав, вона покрита. Так само барашка, вони ж битися будуть за їду. А так кожне, це поки дві сестри, там ото дві молодих свиноматки, ну їх потім після опороса їх будемо окремо всіх держати. І щоб окремо їх держати, треба багато клеток. А так в мене виходить 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 клеток. 7, 8, 9 клеток є, де можна держати поштучно свиноматок, і 5 станків. 14 свиноматок я можу сміло держати і їх просто так міняти. Тут-туда. Це для того, щоб поросята були на продажу вам. Бо багато мене спрашують поросят, багато хто каже, що ти не заведеш більше свиноматок, що в тебе не можна купити поросят ніколи. Ну воно ось є поросята. Три виводки. Ну і вже оставляш собі. А так буде і собі, і на продаж. Тобто думаємо так, планіруємо. Ну а там, як Бог дасть, так і буде. Так що отак. Вона ось сама розляглася, як їй треба, лежить. Води поналивала на пол, лежить, їй прохладно, хорошо, віддихає. Її ніхто не тривожить. Свиноматка, я вважаю, здорова, повинна бути сама. Якщо вони будуть удвох, це буде бойня за їду. У мене тут ось теж бойня за їду йде. Ось тут, де вони вдвох, вони за їду б'ються. Отут вони б'ються за їду постійно. Я насипаю в той уголок одної, а другий у корито, в бункерну кормушку теж в уголок. І так вони вспівають кожна своє поїсти. А так вони б'ються в основному. Так що так, ось вони, всі поросятка гуляють, свободний вигул у них. Не голодні, тому що представ, я дивлюсь, дуже не їдять. Оцей постійно лізе. Ну на щілях ми тебе узнаємо, який ти будеш. Це все молоді тюлені. Молоді тюленчики, які готовляться стати тюленями. Підуть туди і будемо їх піднімати все літо. І аж до самого, ну, аж почти до Нового року. Зараз ось на день повертається сонце сюди, і тут почне бути жара. У вікна почнуть бути сонячні лучі. Штори на день закриваємо.
Бо тут буде жарюка. У мене з тої сторони сонця немає. Оттуда вітерець піддуває у вікна, а тут сонячна сторона. Ну представте, от Нюрка сидить, там сидить, лежить і постійно на неї пече сонце. Ну представте, вона дуріє. А так я закриваю в неї тіньок. От бачите, скільки тут мух. Треба вже з мухами починати боротися. А так у неї її нічого не тривожить. Да, Нюрочка? Поїла, молодець, усе доїла. Ну отак. І в тюльпан ще зараз закриємо. І все, і отак я світ потім виключаю і буду уходити. Віддихай. Я закрию, щоб тобі не жарко було. Отак. Отак. Хто питав, зачем вам штори? Ну як зачем? Сядьте самі отак на сонці, цілий день просидіть, щоб сонце на вас світило. А воно ж так само, воно потім дуріє, не їсть, воду одну п'є, отаке човне ходить. Це теж ж нельзя, якби. А так стараємося, он оттуда поддув, і то поддув, щоб понизу не дуло їм, а чисто поверху, і витяжки всі витягнуть. Ось отак витяжки устроєні. Шахти. Ну, коротше, що, друзі? Всім спасибо за внимание и всем пока!